Заборонити ямковий ремонт та почати масштабне відновлення українських доріг вимагає від влади лідер радикальної партії Олег Ляшко. Політик продемонстрував у парламенті фотографії доріг з різних куточків країни, які викладають у соціальних мережах обурені українці. Фотографія дороги у Полтавській області. Там у тій ямі стоїть голова районної ради Угляниця. На ремонт доріг в Полтавській області минулого року було виділено 300 мільйонів гривень. Зокрема, у Миколаївській області минулого року було виділено 800 мільйонів гривень на ремонти. Подивіться, як відремонтували дороги в Миколаївській області. Там ціла сім'я може поселитися, на пікнік виїхати ще, і корів туди можна всунути в ту яму. Маріуполь, про який ми говоримо, що це Україна, знову залишається відрізаним від великої України. Тому що дороги до Маріуполя немає, добратися від Запоріжжя до Маріуполя мінімум 5 годин, не менше, по тих колдобинах і колдойобинах. Аналогічна ситуація в Франківській, Сумській, моїй рідній Чернігівській області. Олег Ляшко пропонує жорстко карати за розкрадання мільярдів на ремонтах доріг. Скільки можна лапшу на вуха вішати? Скільки можна щороку закопувати мільярди в ямковий ремонт? Потім люди на гробки доїхати не можуть, і коли їдуть по тих ямах, клянуть усіх на світі. Тому перше, ми вимагаємо заборонити ямковий ремонт. Друге, ото в оті ями, бачите ті ями, да? Дорога до Черкас, до речі, в оті ями закопувати тих, хто організовував ремонт доріг, починаючи від керівника ремонтної дільниці і всіх, хто ремонтував ті дороги, закопати і зверху асфальтом проїхати бетоноукладчиком. Хочемо нормальні дороги. Має бути найжорсткіша відповідальність за ями, за розкрадання. Доріг немає, маєтки як гриби після дощу ростуть. І мільярди крадуть із кишень українців.